Вірус популізму вразив абсолютно всіх учасників виборчого процесу. Наголошую, абсолютно всіх. Кандидати обіцяють низькі тарифи, фантастичне зростання зарплат і пенсій, збільшення соціальної допомоги і виплат вже завтра. Хоча у президента таких повноважень немає. Кандидати це добре знають, але продовжують дурити людей. Ми вже не раз закликали учасників виборчого процесу до виваженості. На жаль, усіх засліпила боротьба без правил. У кандидатів хронічне нетримання пустих обіцянок. Ще трохи і виборчі програми будуть з трьох слів. Усе, всім і безкоштовно. Припиніть обманювати людей. Народний фронт має право вимагати у вас бути відповідальними, бо уряд Арсенія Яценюка врятував країну від економічного колапсу і стабілізував ситуацію в 2014-2015 роках. Ми зробили неможливе у найкритичніші для України дні і місяці. Ми знаємо, що таке обов'язок і щоденна важка праця, що таке відповідальні слова і дії. Саме тому Арсеній Яценюк цього разу не пішов на президентські вибори, щоб не ширити серед патріотичних виборів невизначеність. Ми вкотре своїм прикладом довели, що інтерес держави понад усе. Тому вимагаємо від кандидатів досить затоплювати країну пустими обіцянками і відвертою брехнею. Припиніть знищити один одного і державу загалом. Дикий популізм – це інструмент гібридної війни проти України. Бо популізм формує у людей завищені очікування. Це потім обертається розчаруванням, далі зниженням довіри до всіх політиків і до своєї держави. Популізм також знецінює небувалі здобутки України за останні роки. Не випадково розкруткою махрового популізму і всіляких пустобрехів займаються прокремлівські медведчуківські телеканали. Ці так звані телеканали є рупором антиукраїнської демагогії. Поширюючи популізм, вони нищать Україну. Народний фронт ніколи не розкидався порожніми обіцянками. Популізм суперечить нашим принципам. Обіцяйте лише те, що можете і можна зробити вже. Пам'ятайте, що вибори закінчаться і сонечко зійде. Реальне життя змусить відповісти за порожні слова.